Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Вітаю, шановні, я Дмитро Тузов. Починаю ефір «Слава Україні». І інформую, що сьогодні в неділю зі мною вода Трускавецька. Трускавецька – самого серця Карпат. Починаємо, шановні. І зараз у нас будуть такі шпигунські історії, але, знаєте, не вигадані, як в історії з радянським Штірліцем, а історії з життя. Російські агенти, використовуючи фіктивні документи, досить часто і паспорти, намагаються проникати в будь-які міжнародні структури і інституції. Так, росіяни формують групи впливу і такі загони лобістів, які просувають в різних організаціях російський порядок денний. І тому не дивуйтеся якимось часто уповільненим або і взагалі неадекватним чи недієвим реакціям, ну, наприклад, з боку Організації Об'єднаних Націй, яка переймається у війні Росії проти України здебільшого тим, щоб якомога більше українського зерна вивезти. Про значний вплив росіян в МАГАТЕ – це теж не секрет, ну або такий, знаєте, секрет Полішинеля, чи в ЮНЕСКО, або в Міжнародному Червоному Хресті. Це стосується навіть спортивних асоціацій, у яких російські агенти 24/7 працюють над тим, щоб реабілітувати російський і білоруський спорт, повернути команди країни-агресора на міжнародні змагання і взагалі створити відчуття, що, знаєте, нічого не відбувається. Ну, там… війна якась, але це нас не стосується, це щось окреме. Атлети мають змагатись, о, спорт і мір. Коли ви чуєте про те, що спорт поза політикою, наприклад, ви маєте знати, це чіткий наратив російської агентури, сформований технологами з ФСБ. Бо те, що робить Росія в Україні, це не політика, це війна. Це вбивство людей, смерть, руйнування і страждання мільйонів. Ну, але росіяни запускають цю дезу, в тому числі і тому, що у них величезне представництво їхніх агентів в будь-яких міжнародних організаціях. З нами зараз на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, вітаю. Да, доброго здоров'я. Тепер в Бразилії вибухнув такий шпигунський скандал. Там почали розслідування через те, що російські шпигуни активно використовують паспорти цієї країни, Бразилії. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Я зараз наведу кілька прикладів та от витримки з цього повідомлення. Як зазначає The Wall Street Journal, минулого року розвідці Нідерландів вдалося викрити російського шпигуна на ім'я Сергій Черкасов, який намагався влаштуватись стажистом, увага, до Міжнародного кримінального суду в Гаазі під виглядом громадянина Бразилії. Ми з вами знаємо, що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі виписав ордер на арешт, зокрема, Владимиру Путіну, ну і цій Марії Львовій Біловій. Тому якби представництво росіян там вважається критично важливим, щоб впливати на ці процеси. Другий випадок. Росіянин Михайло Мікушин використовував паспорт Бразилії під ім'ям Хосе Асіс Джамарія і працював в університеті міста Тромсе. До речі, досі не можуть з'ясувати, куди подівся справжній власник цього паспорта. І ще один випадок. Росіянин, який мешкав в Ріо-де-Жанейро, намагався видавати себе за Герхарда Даніеля Кампоса Вітіха. Сам цей персонаж несподівано зник, а пізніше його ідентифікували в Греції вже під ім'ям росіянина Шмирьова. І також з'ясувалося, що агент втік до Росії із жінкою, теж шпигункою, яка весь час проживала, знову ж таки, під фальшивим ім'ям в Греції. Тобто ми бачимо оце проникнення російських агентів, це як метастази такі, які намагаються поширитись на будь-які міжнародні організації. А я зараз ще дуже коротко згадаю, що не так давно було розслідування німецького журналу «Шпігель» про те, що російські агенти, провокатори, шпигуни майже вільно працюють на території Федеративної Республіки Німеччини. А пане Вікторе, незважаючи на очевидне послаблення російського режиму, продемонстроване в тому числі і цим заколотом Пригожина, активність російських розвідників і агентів впливу, я так розумію, на сьогодні не зменшується
в принципі, в різних країнах світу. Тобто ми з вами бачимо географію, це як країни НАТО, так і країни, ну, взагалі позаблокові, і країни Латинської Америки також. А що нам відомо зараз про поширення, ну, про ось цю активність, яку, очевидно, треба фінансувати, і Росія на це виділяє величезні кошти? Ну, дивіться, я додам до тих всіх фактів, які ми тільки що почули, ще один. Він трошки іншої країни стосується, але він з тої самої історії. У Словенії в березні цього року була затримана пара шпигунів, тобто подружня пара, яка виявилася шпигунами Російської Федерації з двома дітьми, які під виглядом громадян Аргентини збирали інформацію для Москви. Вони от поселилися в Словенії, купили там будинок. Дружина вела такий бізнес, ніби якось там арт-галерею відкрила. Чоловік так само займався чимось там таким нейтральним. Вони прибули в Словенію під виглядом сімейної пари з Аргентини, Майер та Людвіга Гіш, з двома дітьми. Тобто, то, що ми тільки що почули про Бразилію, це не поодинокий факт взагалі про Латинську Америку. І ця традиція використання Південної Америки, вона є давньою, починаючи ще з радянських спецслужб. Навіть ще раніше, починаючи з Іспанії. Тобто, чому? Тому що колись філологи в радянських спецслужбах, зокрема тих, що вчили агентів якісної англійської мови, з'ясували, що слов'янський акцент дуже важко перебити. І людина, яка не є носієм англійської мови, вона мусить або мімікрувати під іммігранта з якоїсь країни, так? Або визначати, що вона, ну, справді з Росії, та, але там, ну, під іншими приводами, там, наприклад, ну, тобто він там політичний іммігрант або ще щось таке. І визначили, що найкраще це або Скандинавія, або Південна Америка, тобто або іспанська, португальська спрямованість, і Скандинавія. І коли агентів вчили англійській мові, паралельно з цим вони вчили або іспанську, португальську, або фінська, норвежська. І, ну, шведська, там, ні, ну, як правило, норвежська, фінська. І таким чином людей готували до можливих нелегалів. І ця традиція настільки давня, що я вам скажу, ну, відкрию ту одну таку невеличку таємницю для радіоспостерігачів. У нас мій близький товариш, мій колега Валентин Олександрович Нововащенко, він вчився в Інституті Андропова, ще поступив з Радянського Союзу, він справді готувався досить якісно для розвідки, так він вчив англійську і фінську, і він знає фінську мову. Ну, слава Богу, що українську він знає краще, і тому він служить тепер Україні, я сподіваюся. Тому от така от історія. А от те, що для активності російської розвідки і агентури обрали в тому числі і північні країни Європи, це там Фінляндія і це скандинавські країни. А зараз на тлі того, що фіни вже стали членами НАТО, шведи вже на порозі до вступу, ми сподіваємося, що незабаром це станеться. Це викликає особливу тривогу, тому що нам з вами відомо, що вся документація, в тому числі оборонного характеру між країнами НАТО, вона розподіляється між всіма країнами, там немає якихось табу. Тобто, умовно кажучи, ця небезпека є в тому, що цю інформацію отримує і угорський Віктор Орбан, так? І інші політики країн-членів НАТО. На сьогодні північні країни, такі як Фінляндія і Швеція, вони проводять активні заходи, щоб припинити бути майданчиками для російської розвідки. Що вам відомо? Ну, про Швецію і Фінляндію я зараз не скажу, тому що вони тільки нещодавно,
ну, Фінляндія тільки нещодавно приєдналася, а Норвегія дуже активно веде цю роботу, і вона почала активно захищати свої не тільки внутрішні таємниці, але і військові бази, і з'ясувалося, до речі, що навколо цих баз купа приміщень, в тому числі і житлових, викуплені російськими дипломатами, російськими громадянами, як не дивно. Потім з'ясувалося, що вони активно використовували дрони для того, щоб спостерігати за цими військовими об'єктами. Тобто, ну, це відкрита інформація, яка нещодавно стала, ну, вже відома під час цієї активної фази війни. Тобто це, я не виключаю, що така сама ситуація і в Швеції, і тепер Фінляндія. Тим більше, що Фінляндія – це величезний кордон з Російською Федерацією. Як вони його збираються охороняти, не знаю, але це їхня проблема. І фіни вже зіткнулися зараз з ситуацією надзвичайною, тому що вони мають потужну російськомовну діаспору, яка, починаючи з 90-х років, перемістилася на територію Фінляндії і виїжджати нікуди не збирається, на жаль. Як вони там будуть вирішувати питання, я думаю, що вони вже над цим працюють активно. Треба зрозуміти, що Фінляндія – це та країна, яка колись входила в Російську імперію, і там є не тільки якісь там, ну, колишні представництва російської діаспори ще з 17-го року. Ну, щоб ви розуміли, наприклад, видатний художник, якого ми вважаємо своїм земляком, Репін, він проживав на території Фінляндії після того, як Фінляндія стала незалежною. Частина офіцерів фінської армії так само володіли російською мовою, ну, як і Маннергейм, який керував ними. Тобто там є свої такі традиції сталі, так? Але разом з тим з'явилася нова діаспора після 90-го року, і там є та агентура, яку ми можемо чітко ідентифікувати, яка називається Російська Православна Церква. Тобто там свої нюанси, і вони над тим працюють. І я сподіваюся, що вони тримають справу під контролем. Але вона так, вона є та проблема, і як вони її будуть вирішувати, важко сказати. Так, ну от те, що стосовно того, що ви сказали, що російська агентура живе, наприклад, в Фінляндії, виїжджати звідти не збирається, зрозуміло, тому що їх, власне, для того і закинули, щоб вони працювали як певні групи впливу, це по-перше. А по-друге, ми ж з вами розуміємо, що жити десь в Тампере чи в Гельсінкі – це значно краще, ніж в Костромі, Воронежі і Білгороді. Да? Це, ну, це якби абсолютно зрозуміло, тому я думаю, що таких штірліців російських зараз на Заході справді дуже багато. Але знаєте, от що цікаво, поговоримо про якість російської розвідки. Є така книга, яка називається «Ми Белінгкет», її написав пан Гігінс, який є одним із тих, хто зафундував цю організацію «Белінгкет». Це організація міжнародних розслідувачів, які досліджують будь-яку подію за відкритими джерелами. І от що цікаво, вони вирахували безліч російських агентів, агентів ФСБ, агентів ГРУ, за тим, що, ну, вони просто не вміють працювати реально. Це от коли читаєш цю книгу, це як посібник, як викривати російську резидентуру. От реально посібник. А я би такого не публікував, відверто кажучи, тому що, ну, росіяни ж теж читають власні проколи, ну, і можуть щось змінювати, вони ж теж вчаться. Але оскільки це вже в публічному доступі, то варто про це говорити. І от він описує там достатньо тупу роботу російської розвідки, коли, наприклад, вони серійно видають паспорти своїм агентам, а номер за номером. Далі вони видають паспорти і в прив'язці до місця мешкання, а виявляється, що це адреса гуртожитку ГРУ в Москві, наприклад. Та? Ну і таким чином палять своїх агентів. До речі, оця історія з Скрипалями, яких намагалися отруїти російські агенти. Ми ж пам'ятаємо, та, в Британії цю історію. Там достатньо легко вирахували агентів російської розвідки саме за такими, навіть за відкритими джерелами. А в зв'язку із цим, скажіть, будь ласка, що заважає розвідкам розвинених країн протидіяти такому нашестю російських агентів різних рівнів, які, по суті справи, в тому числі складають небезпеку
для країн, в яких вони працюють. Та? Тобто це загроза для національної безпеки. Наскільки ефективно проти них діють контррозвідки, в тому числі країн НАТО? Ну, насправді дуже багато громадян такого ж типу, вони відомі спецслужбам і їх просто ведуть. Тому що просто їх видворити вони не хочуть, вони хочуть, якщо і видворяти, то тільки після того, як вони здійснять якусь справу, для того, щоб можна було вирахувати, ну, не окремо взяти цих людей, а всю мережу, з ким вони контактують, що їх цікаве, як вони здійснюють ті чи інші, тобто методологія їхньої роботи і так далі, і так далі. Справді, після того, як вирахували Скрипалів і, до речі, вийшла ця книжка, то дуже багато було вирахувано. Вони змушені були, хто ретірував, хтось тікав там, хтось ще кудись здівався. Я вам хочу сказати, що надзвичайно величезна кількість людей зараз використовується з тих, хто виїхав, починаючи справді з 90-х років, навіть з 90-го року, ще при Радянському Союзі. І надзвичайно величезна кількість, і в тому числі в першу чергу в Німеччині, це колишні військовослужбовці, офіцери радянської і потім російської армії, які служили в цьому обмеженому континенті, такий обмежений, необмежений, в Німеччині, в Чехії, і вони залишилися, вони живуть там, працюють, і за ними так само почала контроль. І це, до речі, вислів останні висловлювання президента Чехії, який, як колишній генерал армії і колишній працівник офісу НАТО, він чітко заявив, що нам треба брати під контроль всіх росіян. І не тому, що вони там хороші чи погані, а тому, що є небезпека. Іде війна. І ми починаємо згадувати демократичну країну Сполучені Штати, яка свого часу під час Другої світової війни змушена взяти була під контроль фільтраційні табори всіх громадян Японії і Німеччини. А ще перед цим, наприклад, Канада під час Першої світової навіть створила спеціальні табори для громадянин, для вихідців з Австро-Угорщини, куди потрапили і українці, як колишні громадяни Австро-Угорщини. Тобто є така практика, була така практика під час війн, контроль за діяльністю тих чи інших вихідців з ворожої країни. Тому я думаю, що зараз більш демократичне суспільство фільтраційні табори, напевно, створювати не будуть, але то, що в них виникають проблеми, там, ну, починаючи від, там, не знаю, відкриття рахунку, працевлаштування і так далі, це факт. В них зараз, до речі, так само, до речі, от була інформація, виникли несподівані проблеми в громадян Російської Федерації, які прибувають на територію країн ЄС на автомобілях виробництва Російської Федерації. Їх просто конфіскують без пояснення, ввоз товарів під санкціями. Тобто за цим всім слідкують, починаючи від їхнього приїзду туристичної метою і до намагання отримати якісь там соціальні преференції. Так, ви знаєте, ця історія із росіянами на ладах в нормальних країнах мені нагадала анекдот, знову ж таки, про Штірліца. В Будьонівці із парашутом і з кодовими словами «Слони летять на север». Ну, мабуть, ви знаєте цей анекдот. От, ну, анекдот анекдотом, але насправді російська мережа є дуже поширеною. І, між іншим, британці під час Другої світової війни також досить жорстко контролювали етнічних німців, які мешкали на території Британії, з тим, щоб упередити там, ну, можливе, шпигунство. Наведення, наприклад, на об'єкти для ударів Люфтваффе. А нещодавно російський диктатор Путін знову проколовся, серйозно, я вважаю, проколовся, тому що він був в стані афекту, і він видав свою чергову військову таємницю, за що його свого часу точно притягнуть до відповідальності. Він повідомив, що російська держава фінансувала групу Вагнера, оцих терористів, міжнародних, тому що вони діють і за кордонами Росії, в Україні, зокрема, і назвав навіть суму, там, в мільярд доларів,
коштів. Я підозрюю, що насправді ця сума є значно більшою. Ось, але фактично він зізнався в скоєнні воєнного злочину, за що його судитимуть, в тому числі. Це один з кейсів. Тобто мільярд доларів на групу Вагнера. А ми можемо собі уявити, скільки Росія витрачає на свою агентуру, на своїх розвідників, на лобістів, на групи впливу, які працюють в різних міжнародних організаціях. Як ви вважаєте? Ну, там сума прозвучала 3,3 мільярда, якщо перерахувати ті гроші, які він вказав в рублях. Я думаю, що ці суми значні. Чому? Тому що треба розуміти, на підставі тої суми, яку ми знаємо про Україну, що вони на Україну витратили близько 5 мільярдів доларів за певний період часу. Я думаю, що витрачання на лобістів десь там в Італії, Франції і, не знаю, там, ну, в Німеччині, вони дуже значні. Ми знаємо про факт, який підтверджений в суді, і який не заперечує французька політеса Ліпен, яка чесно визнала, що вона отримала кредит там 20 мільйонів євро на свої там якісь потреби партії в Росії. Ми розуміємо, що частина коштів проходить через в тому числі угорський банк OTP, який працює в Росії. І, напевно, це єдина можливість виведення зараз на коштів в Європу. Тобто це дуже багато схем. Є схеми прихованого фінансування. Я вже згадував шпигунів в Словенії, коли їх затримали, в них виявили значні суми в готівкою. Для чого це потрібно? Для того, щоб вони могли цю готівку акумулювати і передавати без банківських рахунків. А як вони їх отримували? А дуже просто, вони створили фейкову галерею, через яку продавали сучасне мистецтво, в якому, ну, дуже обмежена кількість людей може якось зорієнтуватися. І картина може коштувати від 1000 до 100 тисяч євро, бо вони так бачать це, знаєте. І оце і є приховане фінансування, в тому числі і деяких можливо, митців, там, не знаю, видатних якихось діячів громадської думки тих чи інших країн. Тому що прослідкувати використання, ну, отримані кошти за мистецький витвір, ну, дуже важко. До речі, я ж не помиляюсь, угорський банк OTP потрапив під санкції з боку України, що, до речі, викликало дуже нервову реакцію у угорського прем'єра Віктора Орбана. І до речі, ми з вами чули інформацію від наших американських партнерів про цей самий угорський банк, що він є таким осідком для роботи груп впливу. Я, щоб от наші слухачі зараз зрозуміли, що все це нас напряму стосується, я наведу невеличку цитату, ми вже зараз завершуємо з вами, невеличку цитату із розслідування німецьких журналістів з видання «Шпігель». Вони описали, як це працює і як це стосується України. Я маю на увазі ось всі ці диверсійні активності росіян в цивілізованих країнах. Значить, цитую за Шпігелем. 24 лютого, в день вторгнення Росії в Україну, велика кількість клієнтів американського телеком-провайдера Viasat раптово втратила супутникове інтернет-з'єднання. В ту саму мить 5800 вітряних електрогенераторів в Німеччині припинили обмінюватись даними із центральним сервером. Але, шановні, справжньою метою атаки на Viasat був інший її замовник. Це українська армія та її система зв'язку. Використовуючи вразливість у програмному забезпеченні, зловмисники проникли на сервер Viasat і дали команду на перезапис флеш-пам'яті супутникових модемів. Компанії довелося надіслати своїм клієнтам 30 тисяч нових пристроїв. Пане Вікторе, небагато часу у нас практично вже немає, але ви бачите, що цивілізований світ насправді почав боротися із цим прихованим російським вторгненням? Да, це вітається, тому що оця активна фаза війни, вона розкрила очі дуже багатьом країнам, хоча і не закривала очі певним співробітникам спецслужб. До речі,
Я спілкувався із співробітниками угорської спецслужб. Вони все розуміють. На жаль, вплинути на політику своєї країни вони не можуть. Ну що ж, будемо допомагати, в тому числі і Угорщині, долати це, як би на перший погляд, непомітне російське вторгнення. Чому? Все дуже просто, тому що за оцим непомітним вторгненням ідуть російські танки і летять ракети. На прикладі України нам це дуже добре відомо. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ, з нами був на зв'язку. Дякую, Вікторе. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.